Сьогодні у програмі «Факт» – спортивні досягнення, скільки медалей завоювали чернігівські атлети в цьому році. Увага водіям! У місті перекриватимуть ряд доріг. День Десни – чому мілішає улюблена річка чернігівців. Щорічно у другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури та спорту. За даними Департаменту сім'ї, молоді та спорту ОДА, в області налічується близько 15 тисяч вихованців ДЮ США, а загальна кількість людей, що активно займаються спортом, сягає 25 тисяч. Кращих із кращих серед них у п'ятницю нагороджували в облдержадміністрації. Спорт формує найкращі якості в людині. Це і розуміння цілі, і відчуття, як до неї потрібно дійти. Саморівновага, дисципліна, витримка – всі ці речі людині, чи стане вона спортсменом, чи не стане, дуже в житті потрібні. Тому я вітаю всіх, хто тренуваннями щотижня, щодня прагне здобути високих результатів. Цього року спортсмени з Чернігівщини завоювали на змаганнях міжнародного рівня уже 83 нагороди. Чимало з них належать атлетам з вадами здоров'я. Бистрецького Дениса Миколаєвича. Тиждень назад троє моїх учнів повернулися з чемпіонату України серед спортсменів з вадами слуху, які проходили у Львові до 21 року. Два учні зайняли третє місця. І зараз семеро моїх учнів з вадами слуху, зору та опорно-рухового апарату змагаються на чемпіонаті України, на фінальних змаганнях чемпіонату України спартакіади по віру себе у Коблево. Свою відзнаку отримала і Анастасія Скок, учасниця збірної України з кульової стрільби серед спортсменів з вадами опорно-рухового апарату. До речі, потрапити туди непроста справа, адже у збірній всього 16 місць. В этом году вот крайний раз я приїхала з Кореї з серебром командним. Это чемпіонат мира по кульовій стрільбі. В ближайшее время, это на следующем году тоже будут этапы чемпионата мира, на котором будут розігруватися ліцензії на паралімпіаду в 2020 році. Окрім самих спортсменів, нагороди отримали тренери та керівники спортивних шкіл області. Адже навіть найталановитішим атлетам потрібні їхні поради та підтримка. Майже на три тижні в Чернігові перекриють вулицю Коцюбинського. У періоди з 7 по 27 вересня ділянка цієї дороги від вулиці П'ятницька до Мстиславської буде перекрита цілодобово. Тут проводитимуться роботи з заміни магістральної теплової мережі комунального енергогенеруючого підприємства «Чернігівська ТЕЦ». Окрім цього, з 10 по 19 вересня перекриватимуть і ділянку дороги по вулиці Реміснича, 42. Там тепловики виконуватимуть ті ж роботи, що й на вулиці Коцюбинського. А протягом двох днів з 10 по 12 вересня перекриють рух автотранспорту по проспекту Перемоги, 85А, що навпроти головпоштампту. Там проводитимуть роботи з прокладання електромереж. Ну вот я теперь терплю, видишь? А ты как? Он как раз он тут же вот пешком отсюда буду идти. Ну, з якого боку дивитися? Якщо, наприклад, дивитися так, вони роблять для нас. Тобто дорога буде гарна. А з іншого боку неудобство. Але якщо це буде недовго, то можна потерпіти. Чернігівщина відзначає День річки Десна. Це одна з найбільших річок Лівобережної України. Ліва притока Дніпра бере початок у Смоленській області Росії і має довжину 1126 кілометрів. В Україні протікає Сумською та Чернігівською областями. Саме на її берегах влітку відпочиває більшість мешканців регіону. Що буде з річкою в умовах глобального потепління? Чи є вірогідність того, що Десна з великих річок згодом
згодом перейде в розряд середніх. Це питання наразі залишається відкритим. Кожного літа в районі міського пляжу вона мілішає. Досить різке зниження рівня води у Десні. Це можна пояснити, на мою думку, відсотків на 80 відсутністю опадів. Тому що високі рівні по Десні пройшли, у нас було значна частина, велика кількість снігу. А зараз дощі у нас річки у літку мають виключно живлення дощове. Якщо немає дощів, і рівні води відповідно понижуються. Швидка течія, перекати, річка активно мандрує. Останні роки розчищення русла фактично не здійснювалось, кажуть в Деснянському управлінні водних ресурсів. Процес замулення та міграції стає все інтенсивнішим. Раніше, коли на Десні було судноплавство, на ній працювало 5 земснарядів, нині жодного. Якщо нічого не робити, води у Десні скоро буде по пояс, пояснює її зневоднення Вадим Потапенко. Ми проблему цю розуміємо, і вже в минулому році ще до обласної ради нашої подано пропозиції до регіональної програми розвитку водного господарства в Чернігівській області, де вказано перелік таких найбільш небезпечних ділянок, які потребують розчищення. Ці пропозиції депутатами обласної ради розглянуті і схвалені. В Деснянському басейновому управлінні водних ресурсів сподіваються, що на вирішення цієї проблеми знайдуться кошти, і роботи з її очищення розпочнуться. Дивіться далі у програмі. Попудренка 16. Куди пропонують переїхати мешканцям обваленого гуртожитку? Новий сезон у філармонії відкрито. Чим дивували артисти? Виставка художника Леоніда Могучова відкрилася у колегіумі на валу. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок свій візит до Чернігова розпочав з Катерининської церкви. Каже, часто буває у місті, але жодного разу не вдавалося помолитися у цьому козацькому храмі. Цього разу був особливий привід. Тут молилися за надання автокефалії Українській православній церкві. Як відомо, з квітня цей процес набув практичного втілення. Зроблені реальні кроки для отримання Томасу, які засвідчить створення незалежної Української православної церкви. Як наголосив владика Євстратій, до цього Україна йшла з моменту отримання своєї незалежності. Свободівці були у першому ешелоні. І тому ми вдячні всім, хто працює для утвердження цієї ідеї. І, зокрема, Українській партії «Свобода», яка послідовно підтримує цю ідею і має цей пункт у своїй програмі підтримки єдиної помісної православної церкви. Після служби священики Катерининського храму подарували Олегу Тягнибоку храмову іконку, обговорили останні новини світського та політичного життя країни. А потім разом зі своїми парафіянами пішли до монументу борцям за волю та незалежність України, який розташувався поряд з Катерининським храмом, де теж помолилися за тих, хто поліг за славу та свободу України. Як повідомив Олег Тягнибок, він нещодавно був у Константинополі і передав патріарху підписи українців, які просять про створення автокефальної української церкви. Ми дуже хочемо, щоб стався цей день, і він буде обов'язково і вже найближчим часом, коли Україна отримає, українська церква отримає оцей документ, ту грамоту, який називається Томосом. Ви знаєте, я мав таку нагоду разом з моїми побратимами, свободівцями, буквально перед тим синаксисом патріархів зі всього світу православних, бути в Стамбулі і в Константинополі. Ми тоді приїхали для того, щоб передати Константинопольському патріарху Варфоломію підписи, яких було зібрано декілька сот тисяч від українських громадян, які прагнуть Української автокефальної церкви. А також, крім рішень парламенту, який був ухвалений в квітні місяці, за ініціативою нашої фракції було ухвалено ще близько 150 рішень місцевих рад по всій Україні, які також вимагали, просили молитви
в Константинопольського патріарха і відповідного рішення про створення власне Української автокефальної церкви. Питанням надання Українській православній церкві статусу автокефальної свободівці переймаються з моменту створення партії, повідомив Олег Тягнибок. На квартирному обліку міської ради перебуває 6269 сімей, у першочерговому списку 1613. Більшість – це учасники бойових дій, одинокі матері та багатодітні родини. До позачергового списку наразі включено 1650 осіб. Це учасники ліквідації аварії на ЧАЕС першої та третьої категорії, переселенці з радіоактивно забруднених територій, молоді фахівці та сироти, повідомив начальник відділу квартирного обліку та приватизації житлового фонду Михайло Католик у своєму звіті на ранковій нараді у мерії. На квартирному обліку перебувають особи, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України. По позачерговому списку 20 сімей, серед яких одна сім'я загиблого і 19 сімей інвалідів. У першочерговому списку в загальноміській черзі 229 сімей. В рамках реалізації програми молодіжного кредитування в Чернігові у 2017 році було здійснено співфінансування двох кредитних договорів на суму 834 тисячі гривень. Цього року профінансовано договір на суму 838 тисяч. За рахунок коштів статутного капіталу державної спеціалізованої фінансової установи Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву у 2018 році надано один кредит також на будівництво житла для молодої сім'ї міста Чернігова на загальну суму 673 тисячі гривень. Ці обидві сім'ї придбали однокімнатні квартири. Тимчасово забезпечені житлом мешканці гуртожитку по вулиці Попудренка, що постраждав від обвалу, та погорільці з будинку 23 по вулиці Успенського. Таким чином, 61 особа розміщується в 59 кімнатах гуртожитків Технологічного університету та ліцею побуту. Згідно з наказом Міністерства освіти, ліцей побуту приєднується до ліцею побутового обслуговування. Я хочу зупинитися на цій інформації більш детально, тому що ми винаймаємо в гуртожитку ліцею побуту 12 кімнат, 44 особи там знаходяться. І таким чином з вересня місяця там не залишається жодних мешканців, ні студентів, ні працівників ліцею, а тільки 12 кімнат наших там. Живуть мешканці Попудренка, 16. Михайло Католик каже, зустрілися з мешканцями, пояснювали, що утримання 12 кімнат в той час, коли будівля гуртожитку розрахована на 138, є недоцільним. Дві сім'ї пообіцяли самі вирішити питання житлом. В гуртожитку ще залишається 10 родин. Згідно з договорами, які вони уклали з ліцеями, вони повинні сплачувати комунальні послуги в повному розмірі. І виникає така ситуація, що якщо, наприклад, взимку опалювання буде присутнє, звичайно, і сім'ї це залишиться, вони будуть сплачувати в повному розмірі, тому що крім них там ніхто не залишається. Натомість ми пропонуємо другий варіант – це піти в гуртожиток, який знаходиться за дві зупинки від цього гуртожитку, ну і сплачувати за тими тарифами, які є в гуртожитку, нормальні комунальні послуги. Чернігівський міський голова доручив своєму заступнику Олександру Атрощенку поспілкуватися з керівниками будівельних організацій на предмет врегулювання цієї ситуації. На жовтень у нас програма сприяння там переселення. Да. Може ще раз там основу будь-сім запросити до себе і там враховуючи ці обставини, що у нас є ця програма, ну буде, я сподіваюся, програма. Можливо, все-таки вони, там є два стимули, вони пайовий внесок не заплатять, і ще й 1000 гривень за метр буде компенсація. Владислав Атрошенко зауважив, що вся відповідальність за ті пропозиції, які подаються відділом квартирного обліку та приватизації житлового фонду на розгляд виконавчого комітету, лежить на начальнику підрозділу, бо надається житло різним особам – громадянам зі складною життєвою історією, в яких розібратися буває складно. Я би просив тут те, що стосується і громадськості, якщо все цікаво, більш цікаво, то співпрацювати з католиком і там отримувати пояснення чи інформацію. І я сподіваюся на об'єктивність роботи комісії відповідної, яка подає ці пропозиції як, ну, як проєкт
рішень на виконкоми, тому що, ну, по суті, неможливо членам виконкому оцінити там той масив на декількох сторінках інформації, і там, не дай Бог, там щось буде необ'єктивно. Мер міста закликав громадськість співпрацювати і по можливості контролювати проекти рішень, які виносяться на виконком. Сімдесят концертний сезон філармонійного центру відкрила сольним виступом Фудзіко Хеймінг. Піаністка продала в світі мільйони своїх записів та отримала багато музичних нагород в Японії. Майже рік тому вона приїздила з концертом в наше місто. Перша зустріч із Фудзіко справила на глядачів неабиякі враження. Від минулого концерту враження найкраще на весь рік. Вона музикант від Бога, і стиль у неї унікальний. Не забувай. Так. Великолепно. Дуже. Вона велика майстриня, і це було надзвичайно. Это неординарная личность, это такая красота, это что-то неповторимое. Ну, наверное, это от Бога. Блискуча піаністка виконала етюди своїх улюблених композиторів Шопена та Ліста. Емоційний виступ захопив серця глядачів. Недаремно Фудзіко Хеймінг називають піаніст душі. Ее музыка очень мягкий и глубоко тронутый. Очень хорошо музыка. Этот концерт большой успех точно. Мы никогда так рано не начинали концертный сезон. Просто когда появилась возможность зіграти с Фудзіко Хеймінг, і саме визначені були строки, бо це її строки, бо це її там світове турне, вона планує, де вона грає, коли. Ну, само собою, так сталося. Відкриття концертного сезону – це завжди подія в музичному житті. Тож програма першого концерту була підібрана яскравою та зі смаком. Академічний симфонічний оркестр філармонія у другому відділі виконав овертюру до опери італійки в Алжирі Росіні. Диригував Міцинобу Такая, для якого це був 17-й сезон з Чернівським оркестром. Потім на сцену повернулася зіркова солістка, щоб зіграти 21-й концерт Моцарта. Я вибрала ті твори, які радуватимуть глядачів. У рамках світового турне 9 вересня Фудзіко Хеймінг виступить з цією програмою в Національній філармонії України, а 13 числа у неї сольний концерт у залі Львівської обласної філармонії. Щодо найближчої зустрічі з оркестром філармонія, то вона відбудеться 21 вересня. Просто неба чинівці почують програму «Музика-кіно». У колегіумі на валу відкрилась виставка картин чернівського самодіяльного художника Леоніда Могучова. Після його смерті збереглась унікальна спадщина. Саме так названо виставку, що розповідає про нашу історію. Подорожуючи автостопом по Чернігівщині та древнім російським містам, художник малював церкви, фортеці, старовинні маєтки. Оформлював картини у рамки трьох кольорів, зроблені власноруч. Кожен з них позначав поточний стан будівлі. До речі, за малюнками Могучова працювали реставратори, відновлюючи історичні пам'ятки. На жаль, значна частина картин нашого земляка втрачена назавжди. Ті 40, що приїхали до нас з Києва, були передані благодійному фонду «Інше життя» за єдиною мовою. Щоб ці роботи жили далі. Мені принесли велику сумку, таку, знаєте, от, где работы были сложены в рулончик, очевидно, хранились где-то на балконе, пакет с фотографиями и альбом, в котором было всего несколько фотографий. Шок от увиденного. Несколько работ было в рамах, вот 13 работ там предоставлены, рамки. И после началось то,
ну, наверное, о котором рассказывать очень сложно и больно. Художник прожив своє життя у бідності. Жодної картини не продав, лише дарував. Завдяки персональним виставкам, а їх за життя було більше 100, майстер пензля назбирав 20 тисяч доларів на відновлення храмів Чернігівщини. Останнім його бажанням було, коли у нього спросили, що ти хочеш, умираючи, він сказав, я хочу з'їсти кілограм конфет своїх любимих, красний мак і немножко ромашки. Вот мы из Киева привезли килограмм красного мака и немножко в ромашке, купили цветы, убрали на могиле, и вот сейчас только приехали на выставку. Выставка Леоніда Могучова експонуватиметься в колегіумі до 25 вересня, а далі вона вирушить у подорож містами світу.